Спортивний комплекс Національного університету «Одеська юридична академія» вже став центром українського спорту. Цього разу в стінах вишу відбувся чемпіонат України з дзюдзюцу. Участь брали представники з 15 міст України, а також Одеської, Київської та Херсонської областей. Урочисте відкриття змагань відвідав віце-президент Федерації боксу Одеської області, голова Мелиновської районної організації Української морської партії Сергія Ківалова Валентин Федоров. Очень важно развивать спорт, очень важно вкладывать средства, в том числе и финансовые средства, в молодежь, в развитие спортивной инфраструктуры. Почему? Потому что если не будет площадок, где мы можем проводить соревнования, где дети смогут развиваться, тогда мы не можем говорить об успешном будущем нашей страны. Но сегодня мы с уверенностью можем заявлять о том, что Украинская морская партия Сергея Кивалова мало того, что является самой спортивной партией, потому что многие члены нашей организации, они принимают участие сами в соревнованиях, сами совершенствуются физически. Но и в том числе мы говорим о том, что именно наша партия, именно наш лидер Сергей Васильевич Кивалов делает все для того, чтобы спорт в Одессе, в Одесской области жил и расцветал. Протягом багатьох років Національний університет Одеська юридична академія є одним з провідних вишів країни не лише у сфері вищої освіти, а й у спортивній сфері. Торік університет був удостоєний звання найспортивнішого в Україні. Лише цього року на базі спорткомплексу академії було проведено 3 всеукраїнських чемпіонати. В скором времени можно будет гордо сказать и почетно, что Одесса – это спортивная столица, поскольку именно в Одессе, благодаря лидеру Украинской морской партии Сергею Васильевичу Кивалову, создана самая лучшая инфраструктура для развития и проведения чемпионатов разного значения, начиная от чемпионата Украины до чемпионата мира и чемпионатов Европы. Вы это видите, инфраструктуру на 4-й станции Фонтана, на 8-й станции Фонтана. Все спортивные мероприятия, и не только спортивные, проводятся в городе Одесса, миллионники, только исключительно здесь. Больше нет никаких локаций, где возможно данное мероприятие проводить. Цей вид спорту ідеально підходить для дітей. Саме таким чином можна виховати дисципліну, тому що основною технікою рукопашного бою є м'яка техніка рухів. Президент Всеукраїнської федерації дзюдзюцу Євген Ратішевський зазначає, що турнір має історію. Такие турниры мы проводим уже с начала создания федерации с 2003 года, а вообще они в мире проводятся гораздо раньше. На этом турнире присутствует около 250 человек, представители разных областей и городов Украины. Это в основном дети и подростки, но также будет немного и взрослых. Федерація дзюдзюцу вже довгий час співпрацює з Національним університетом Одеська юридична академія. Президент обласної федерації джиу-джитсу стверджує, що турнір було проведено завдяки значній підтримці юр-академії. В даний момент умови тут достатньо хороші, учитывая погоду, в принципі, тут можна проводити соревнования, і ми благодарні юридичній академії за предоставлений нам, в общем-то, зал для того, щоб ми змогли провести дане мероприятие. Серед почесних гостей був президент Всесвітньої організації Айкідо. Він зазначив, що такі змагання піднімають психологічний дух у спортсменів, а для цього велику роль відіграє місце їх проведення. Замечательне мероприятие, і опять же хочу поблагодарити руководство Національної юридичної академії, а взагалі, в общем-то, Сергея Васильевича Кивалова, который создает условия в любое время, в любых ситуациях для проведения таких замечательных мероприятий. Заняття дзюдзюцю розвивають фізичну силу та навчають долати труднощі. У змаганнях взяли участь діти та юнаки. Наймолодшим учасником всеукраїнського турніру 7 років. Меня папа сюда повел, и я начал ходить, начал хорошо заниматься, и мне это понравилось. У меня есть планы, типа, стать тренером и учить тоже детей. Я хочу быть сильной. Да, и когда на меня нападают где-то в школе, во дворе, где-то на улице, я хочу их. Турнір України пройшов на вищому рівні. Усі спортсмени та їх тренери залишилися задоволеними. Національний університет Одеська юридична академія надалі буде приймати спортивні заходи на своїх спортивних комплексах майбутнього.